Війна з цифровими велетнями. Американські конгресмени заявляють, четвірка найбільших світових компаній отримала надто великий контроль за життям людей, і їхні апетити потрібно урізати. Хто ж увійшов до чорного списку і що робитиме Конгрес? Дмитро Анопченко з останніми новинами. Під ударом зараз Facebook, Google, Apple і Amazon. Ними одночасно зацікавилися і Конгрес, ініціювавши антимонопольне розслідування, і Міністерство юстиції Сполучених Штатів. Формальна причина – влада хоче перевірити, чи не зловживає ця четвірка своїм особливим становищем на ринку. Але конгресмени, виступаючи на телеефірах, відверто зізнаються, що насправді їх турбує. Надто вже великий контроль комп'ютерні монстри мають над кожним із нас. Google контролює 94% пошуку в мобільних телефонах. У Facebook більше 2,5 мільярдів користувачів. Найбільша соціальна мережа в світі. І це монополія. Здавалося б, чого не покоїтися, якщо їхні послуги безкоштовні. Але в Конгресі переконані, не все так просто. Facebook збирає занадто багато особистої інформації про користувачів. А із безпекою цих даних проблеми. Крім того, купивши WhatsApp і Instagram, він взагалі не матиме конкурентів серед соцмереж. Google звинувачують в махінаціях з пошуком. Мовляв, свої продукти показують вище конкурентів, змушуючи людей саме їх купувати. Але якщо до бізнесу, навіть і не зовсім чесного, Конгрес причепитися не може, то безпекою користувачів відверто стурбований. Правда полягає в тому, що збір персональних даних користувачів ведеться не з такими вже чистими помислами і відбувається на шкоду недоторканності особистого життя людей. Існує досить багато свідчень про нецільове використання таких даних, про усунення конкурентів і несумлінну поведінку. Свої претензії до Amazon, до Apple і керівників всіх чотирьох компаній зараз просять надати свідчення. Вимагатимуть і документи, надіславши повістки. Відмова ж їх виконати є неповагою до Конгресу. За це судити можуть. Невдоволення технологічними гігантами наростало давно, але тепер проти них об'єдналися всі. І президенти, і конгресмени, і самі користувачі. І компанії змушені захищатися. А поки до слухань не дійшло, наймають не адвокатів, а лобістів. Вже задіяли 238 колишніх чиновників. Людей, що обіймали високі посади в уряді або працювали у виборчих штабах політиків і знають їх особисто. Тільки цього року на лобізм «Велика четвірка» витратить 55 мільйонів доларів. Але розслідування вже не зупинити, слухання обіцяють бути гучними і під час них неодмінно спливе безліч нових деталей. Про те, наскільки сильно нові технології і цифрові гіганти, що їх розробили, контролюють наше з вами життя. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».